Сьогодні використання американської зброї не лише по Криму, а й по російській території на тактичну і оперативну глибину стає все більш гострим та актуальним. Настоятельно советуем тем, кто в Вашингтоне принимает решение, наконец прислушаться, возможно, не к нам, но к самим себе, сделать правильні виводи. Можна зробити висновок, що значна кількість російських військових об'єктів і литовищ знаходяться за межами дії систем «Хаймарс», але в зоні досяжності оперативно-тактичних ракет «Атакмс». Це означає, що насправді деякі литовища, зокрема аеродром «Балтимор» в місті Воронеж, до якого 200 кілометрів, зараз регулярно використовуються для того, аби літаки Су-34 злітали з нього і здійснювали удари кабами по нашій території. Тому розширення використання атакмсів має суттєво змінити ситуацію на полі бою, зокрема і для знищення комплексів протиповітряної оборони С-400. Після Північної Кореї Путін попрямував до В'єтнаму, там ухвалили аналогічну заяву про партнерство. Власне, що хотів Путін добитися ось цим візитом? Що він хоче ним сказати цивілізованому світу, ну і також своєму населенню? Ну, звісно, таким чином намагаються продемонструвати, що на іншому полісі світу, на темній стороні місяця, так само гуртуються сили. Їх небагато, але вони в тільняшках, і Путін поїхав зараз їх всіх гуртувати. Ті договори, які підписуються, є нічим іншим, як копією договорів, які підписані Україні з партнерами, трішки зменшеною, трішки більш пафосною, але тим не менше це також не договори про союзництво, вони не передбачають війни один за одного, але вони передбачають широке партнерство, зокрема в сфері оборони, виробництва озброєння, передачі технологій, даних, спільних навчань і підготовки, всього іншого. Власне, те, що і так між Росією, наприклад, і Північною Кореєю відбувалося. Наразі Росія знаходиться в тотальній залежності від Кореї з точки зору постачання снарядів, амуніції, всіх тих видаткових матеріалів війни, примітивних достатньо, але необхідних, без яких війну вести неможливо. Північна Корея стала для Росії таким собі радянським Заураллям. От це те, що не вдалося налагодити в Росії, ці заводи в три зміни, які мали працювати, бо я не буду вдаватися в деталі, але нинішня модель управління і організації виробничих процесів в Росії, вона не дає змоги ані скористуватися моделлю планової економіки, ані скористатися моделлю ринкової економіки. Вони мають певний мікс, який вкрай обмежений в умовах переведення себе в воєнну логіку і на воєнну вертикаль. Зрештою, навіть по шахедах ми побачили, що росіяни не спромоглися виробити свій аналог, їм прийшлося просто купувати готове рішення технологічно іранське і відлагоджувати просто в себе лінію виробництва цих іранських шахедів. Це, власне, і було розпискою як Сколково, так і всьому виробничому комплексу військовому Російської Федерації. І з Північної Кореї так само. Росія, хоча і має достатньо потужну військову промисловість по виробництву снарядів, по ремонту військової техніки, але, тим не менше, вони для нинішньої навіть інтенсивності війни не можуть забезпечити свої потреби. І тепер це мільйони снарядів, які йдуть з Кореї. Тому, з точки зору реальних наслідків для лінії фронту, нічого нового для України не трапилося. Цей візит, скоріше, важливий і знаковий по впливу виключно в геополітичному просторі і з точки зору безпеки в Тихоокеанському регіоні Східній Азії. Бо очевидно, що цей візит відбувався не без згоди на нього Пекіна. Ба більше, я схильний вважати, що Путін в даному випадку тягає картоплю або каштани, як кому буде приємніше і зручніше, з багаття голими руками саме для Сі Цзіньпіна. Будь-яка наразі активізація і напруження на Корейському півострові може бути використана Китаєм як додаткова точка тиску і виклику на розмову Сполучених Штатів в статусі полюсів світових. Саміт миру навколо формули миру, він продемонстрував, що полярний світ йде у минуле. Власне, приходить світ широких інклюзивних моделей, до нього ще світ не готовий, країни не готові визнавати цю реальність, але те, що він відбувся, це вже стало наслідком того, що стара модель настільки деструктивна, що, власне, ми бачимо цей транзит. Вона вже не дієздатна. І от Пекін намагається її реанімувати, де не широким колом країн зустрічаються, а де зустрічаються наддержави, а-ля тігеранська, ялтинсько-поздемська модель, і вирішують долю світу. Пам'ятаємо заяву під час зустрічі Сі Цзіньпіна з Байденом з боку Китаю, що на двох великих державах лежить велика відповідальність за забезпечення світової безпеки і стабільності. Тобто певна виключність ролі Китаю і Сполучених Штатів.
випадку активізації на Корейському півострові, власне, Китай одразу може викликати Сполучені Штати на бесіду, сказавши, що давайте про забезпечимо безпеку, як в старі добрі часи, певні домовленості, заморозки, якісь нові умови, конструкції регіональної безпеки. Бо от всі ці маневри з гуртуваннями коаліцій, вони призводять до того, що світ стає небезпечнішим, і, власне, Сполучені Штати, залазячи в регіон Східної Азії, посилюючи тут свою співпрацю з Південною Кореєю, з Японією, лише провокує до агресії. Як і в Європі розширення НАТО, і все це через кому, сказати, що от Україна, от Корея, і ми маємо відіграти свою роль. Таким чином Китай може створювати для себе і майданчик під те, щоб посилити, скажімо, свій образ полюсу світу, отримати додаткове визнання в цьому статусі, і тим самим зіграти виборчу кампанію в Штатах. Бо прихід Трампа для Китаю є неприйнятним і нецікавим, а у випадку, якщо вони з Байденом спробують, запропонують сісти домовитись, це може посприяти тому, що Байден може вийти переможцем, умовно дипломатичним, чи принаймні Китай зіграв в пас в цьому розрізі. Якщо цей пас не буде прийнятий, то далі може бути нарощення інтенсивності бойових дій і, власне, розширення театру. І таким чином Китай може зайти ще до Трампа в спробу реалізувати тайванську авантюру. Бо при Трампі її не вдасться реалізувати в повному вигляді. Це буде воєнне зіткнення зі Сполученими Штатами, бо якщо щось і є постійне у Трампа, то це його жорстка антикитайська позиція. І будь-який крок Китаю буде викликати з боку Сполучених Штатів священну війну, яку буде оголошувати Трамп кожного разу як хрестовий похід, тільки тепер після протикитайської експансії. І тут і для Китаю, і для Росії важливо використати по максимуму нинішнє вікно до фінішу виборчої кампанії в Штатах, коли Штати знаходяться в уразливому становищі, трансатлантична єдність зараз підважена, а інтереси Китаю і Росії зараз оголосні. Бо після виборів в Сполучених Штатах або з'явиться визначеність, або невизначеність, в залежності від того, чи Трамп, чи Байден. Обидві з них мають свої плюси і мінуси, але важливий момент, що тут інтереси і підходи Китаю і Росії будуть розходитись діаметрально протилежно. Для Росії прихід Трампа – це шанс на те, що їм вдасться домовитися, а з Байденом ніяких шансів особливих не відкривається. Це просто така жуйка, тягнучка, яка є зараз. Це стратегічна визначеність, зрозумілість, яка є для України недостатньо рішучою, тобто це нерішуча підтримка України. Але для Російської Федерації це не відкриває жодних можливостей ані до дипломатичного, ані до воєнного досягнення власних цілей. А для Китаю навпаки. У випадку приходу Трампа для них закриті будь-які варіанти, в них всі ризики ескалюються. А Байден – це для них достатньо комфортна визначеність, в якій вони вміють працювати і можуть досягати своїх інтересів. І, зокрема, тоді в них є змога вирішити тайванське питання, здійснити свою воєнну авантюру, скажімо, з високою вірогідністю в менш чи в більш безкарний спосіб. Принаймні, в них залишається тоді можливість і простір, як дипломатичний, так і воєнний, на відміну від випадку приходу Трампа.